У Костополі чоловік зарізав рідного брата. Про те, що у будинку на вулиці Сарненська між братами відбувається бійка, до поліції сьогодні о 12:30 повідомив 18-річний сусід. На місце негайно прибула поліція, яка встановила, що у будинку, де власне був конфлікт, відбувався, проживало троє рідних братів. Один з них відпочивав в кімнаті, двоє інших, між двома іншими щинилася бійка. Старший 44-річний брат почав душити молодшого 38-річного брата. Тоді молодший вихопив ніж і вдарив ним старшого брата. Потерпілий зумів вийти на вулицю і покликати на допомогу. На місце прибула карета швидкої. У чоловіка було ножове проникаюче поранення черевної порожнини та внутрішня кровотеча. Медики приїхали на місце події і відразу госпіталізували чоловіка. Однак, попри вжиті реанімаційні заходи, він помер у лікарні. Чоловіка затримали у порядку статті 208 Кримінального кодексу України. Йому вже повідомили про підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Зараз вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Чоловіку за братовбивство загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років.